Повертаючись до надзвичайної ситуації у Святогірську, сьогодні о 10-й ранку наслідки негоди ліквідували. Про це звітує управління МНС Донецької області. Загалом у місті працювало більше 300 співробітників різноманітних служб і 64 одиниці техніки. Двох постраждалих від падіння дерева вже виписали з лікарні. Як повідомляє сайт МНС, наразі працюють насосні і фекальні станції. Електропостачання всіх баз відпочинку та школи-інтернату відновили. Прибрали повалені дерева з тепломереж. На щастя, цілісність тепломереж не порушена. Пошкоджені покрівлі двох п'ятиповерхівок також відновили.